Черга у коридорі, холі та на вулиці. Це єдиний центр масової вакцинації, що на Патріотичній 49 в обласному центрі молоді. Сюди, за підрахунками журналістів Суспільного, прийшли понад 150 людей. Поза камерами представниця адміністрації центру Наталія розповіла, такий ажіотаж через американську вакцину Pfizer, якою розпочали масово щепити із 17 липня. Серед бажаючих і запоріжанка Оксана. Ми вже давно вирішили вакцинуватися. Чекали, коли буде доступний Pfizer. Ми з чоловіком попередньо здали аналіз крові. Нібито немає протипоказань. Конфліктна ситуація виникла між людьми, які зареєструвалися онлайн, і тими, хто чекав свою чергу із 6 години ранку, каже запоріжанка Діна Вертікова. Я записалась на 11:10, сина записала на 11:15. Я записалась на 11:10, сина записала на 11:15. У системі все пройшло. Надійшло мені на телефон підтвердження. Потім я зайшла в особистий кабінет, аби подивитися, чи є запис. Так, запис є. Ось я сьогодні приїхала о 10-й годині, а тут жива черга. Я підійшла і питаю, що робити. Я записувалася, а мені відповіли, не знаємо, робіть, що хочете. Я записався через додаток Health.gp.ua, виконав всі вимоги, законні вимоги, зареєструвався через гарячу лінію і прийшов на визначений час. Тут повний бардак, ніякої організації, поскаржитися не можна ні в Запорізьку обласну державну адміністрацію, бо там зачинено, ні на гарячу лінію. Зараз викликали поліцію. Поліція сказала, що вона самовідношення не має. Поліція сказала, що до цього відношення не мають. Поліція викликала головного лікаря амбулаторії номер 10, це бульвар Шевченка, 25. Доз по факту з 11 години приїхало 150, на 13:40 їх залишилось 70, а людей тут багато. Тому як тут що працюватиме, невідомо. Інший центр масової вакцинації, який зазначений у дії – центр первинної медико-санітарної допомоги номер 10, що на бульварі Шевченка, взагалі минулих вихідних не працював. З минулих вихідних бригада з центру первинної медико-санітарної допомоги номер 10 переїхала в обласний центр молоді на вихідні дні. І саме тут щеплення людям робить наша бригада. В будні дні ми робимо щеплення у себе в центрі – кабінет номер 6. Альона Анталуха, Денис Астаф'єв, Вадим Тимченко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.